Вітаю вас на телеканалі «Сфера». Інформаційний випуск новин студії працює Владислава Стецюк. Про важливі події та цікаві факти Рівного і області очима наших журналістів. Ми розповімо вже за мить. Тролейбусні метаморфози. Нагадаємо, нещодавно підприємство «Рівне Електроавтотранс» через скрутну економічну ситуацію отримало нового керівника. Ним став Валентин Ткачук, який до цього очолював КТП 1728. Нинішня міська влада планує втілити в життя і наступні зміни. Рогатий транспорт хочуть забрати з-під опіки управління житлово-комунального господарства та передати міському управлінню транспорту і зв'язку. Про це під час чергового засідання сесії Рівнеради знову повідомив очільник Рівного Володимир Хомко. Розглядання питання про внесення змін до міського бюджету. Адже серед цих змін тролейбусникам із скарбниці планують виділити 200 тисяч гривень. Далі пряма мова. Не просто так і дати тролейбусному управлінню гроші, бо це Круше перевіряє. Тому в ті дні, коли ми припиняли рух тролейбуса по місту, це було зв'язано з святами і так далі, ми компенсуємо, знайшли такий спосіб, компенсуємо трошки, щоб хоч нагнати по заробітній платі, щоб повернулись люди. Повернуться люди, запустимо 60 тролейбусів, зменшиться навантаження на ІТР, накладні витрати впадуть в процентному відношенні. І будемо думати разом з вами, що робити далі. Погодьтесь, це буде злочин, якщо ми припинимо експлуатацію тролейбусів в місті Рівному. Окрім того, вже з наступного року у Рівному можуть з'явитися і новенькі тролейбуси. Володимир Хомко каже, гроші на них готова дати держава. Рівненщина в п'ятірці лідерів загальнодержавного рейтингу. У столиці оцінили роботу всіх областей, а також міст Київ і Севастополь. Зокрема, врахували економічний розвиток регіонів, інвестиційну та інноваційну діяльність, стан державних фінансів, споживчого ринку, житлово-комунального господарства, захисту прав дитини, населення і ринку праці, а також рівень злочинності. За динамікою розвитку Рівненщина випередила всі області України і посіла четверту сходинку загальнодержавного рейтингу, поступившись лише Києву, Севастополю та Автономній Республіці Крим. Про це повідомляє прес-служба Рівненської ОДА. Люди творитимуть закони самі, а депутати їх затверджуватимуть. Таку практику планує запровадити Центр законодавчих ініціатив «Народна рада України», який створив нардеп від Рівненщини Юрій Вознюк. За яким принципом можна буде перетворити пропозиції в законопроект, розповів народний депутат та його команда під час зустрічі зі студентами Міжнародного економіко-гуманітарного університету. Чи можливо ініціативи простих людей реалізувати на верхівці, з'ясовували наші журналісти. Бути ініціативним та впливати на творення законодавства у власній державі, пропонує громадянам нардеп від Рівненщини Юрій Вознюк. Колишній випускник МГУ зустрівся зі студентами та викладачами свого рідного вишу, аби розповісти про принципи роботи Центру законодавчих ініціатив «Народна рада України». Відтак, кожен може заповнити відповідну анкету і подати свою логічно обґрунтовану пропозицію до Верховної Ради. Якщо в кого є яка ідея, будь ласка, використовуйте мене як свій інструмент у Верховній Раді України. А я, як член вашої сім'ї, звичайно, буду цьому вам допомагати. І ми залишили 5 місць помічника народного депутата, і ті, хто будуть найбільш активні, а ми вже один навіть віддали, хто буде найбільш активним, той отримує помічника народного депутата і можливість продовжити свою політичну кар'єру. Із 20 законопроєктів, запропонованих нардепом Юрієм Возняком, 17 експертна рада парламенту погодила. Серед ініціатив – проєкт закону про відпустки, де пропонується надавати оплачений двотижневий відгул батькові новонародженої дитини та законопроєкт про перше робоче місце для випускника. Знаючи про цей закон, має йти вищий учбовий заклад, шукати на третьому курсі перспективних людей, надавати їм вже нормальну практику, причому безкоштовно, надавати їм дійсно кваліфіковану практику, для того, щоб коли людина виходить вже з п'ятого курсу, в неї з'являлася можливість закрити цю позицію. Тобто, якщо підприємство має 200 чоловік, має в цьому підприємстві буде 10 випускників вузів. Так? Тобто, таким чином, ми спонукаємо підприємство брати на підприємство до себе колектив саме молодих людей. Так долучитись до створення законів може кожен. Як, наприклад, член міськвиконкому Роман Денисюк пропонує своє вирішення проблеми з таким поширеним явищем на сесіях, як кнопкодавство. На одному із засідань нашої сесії Рівненської міської ради спостерігається постійно одна й та сама річ. Депутати голосують, а голосують так, що наші виборці не мають права бачити, яким чином той чи інший голосував. Тому в мене виникла така ініціатива, як зробити це питання врегульованим на рівні законодавчому. Тобто вніс пропозицію Юрію Володимировичу
про те, що був створений закон. І кожна обласна рада, міська рада, сільська, селищна голосували відповідно відкрито і поіменно. Студенти та викладачі МГУ вирішили сприяти роботі Центру законодавчих ініціатив. Так, на юридичному та економічному факультетах молодь працюватиме над вдалими законопроектами у своїх бакалаврських та магістерських роботах. Допоможуть визначитись із думкою громади соціальні опитування, які регулярно проводить МГУ. У активних студентів вишу вже є сформовані пропозиції, які вони хочуть втілити в життя. Перше, це, скажу так, що багато хто не зрозуміє, це призначення соціальних стипендій абсолютно всім студентам. Незалежно від форми власності, тобто чи це державний вуз, чи це приватний. Тобто, згідно з 21 статті Конституції, стипендії мають наші права рівні. Права і обов'язки всіх громадян. Але знову ж Кабінет міністрів України ущемляє наші права, тобто осіб, які навчають на контракті або у приватних вузах, тим, що він дає стипендію лише державним студентам, які навчаються на державній формі. І це вже цю роботу ми розпочали з Національним студентським союзом ще із початку 2013 року. І зараз розробляється механізм розподілу цих стипендій, що надалі буде подаватися в Міністерство освіти для розгляду. Ініціативи – це, звісно, добре, проте їх підтримка в парламенті – це вирішальна складова успіху, переконаний нардеп. Адже трапляється, що депутати в парламенті акцентують увагу зовсім не на тому, що є важливим для простих людей. Коли ти приїжджаєш на пленарне засідання, в тебе є 4 дні, і коли один закон, який стосується захисту тварин, ну, можливо, це важливо. Але коли цей закон обговорює півдня, ну, я рахую, це, я вважаю, це неправильно. Ну, але, на жаль, так воно поки є. Наприкінці зустрічі адміністрація вишу та студенти домовились з нардепом, аби щороку Юрій Вознюк звітувався у своєму рідному навчальному закладі про пророблену роботу за рік. Сподіваються, це стане новою традицією МГУ. Ірина Мороз, Вадим Дроздюк, випуск новин. В Україні відзначатимуть День батька у третю неділю вересня. Уряд підтримав пропозицію Мінсоцполітики запровадити в Україні День батька. Відзначати його пропонується кожної третьої неділі вересня. Святкування Дня батька відповідає міжнародним традиціям. Його відзначають у понад 50 країнах світу. За ініціативи громадськості, це свято протягом останніх років відзначають і в окремих регіонах України. За експертними даними, сьогодні в Україні понад 250 тисяч одиноких татусів, які самі виховують дітей. Про це повідомила прес-служба Міністерства соціальної політики. Будь помітним, будь в безпеці. В дорожньо-транспортних перегодах сьогодні в світі щодня помирає 3 тисячі людей. Переважно молодь, ще більше отримує травми. Така статистика жахає, адже в рік кількість жертв складає понад 1 мільйон чоловік. Серед основних причин – відсутність безпечних переходів, погана видимість на дорогах і недотримання правил дорожнього руху. Відтак, нині на Рівненщині в рамках проєкту Фонду сприяння безпеці дорожнього руху «Безпечні села» були проведені виїзні засідання з мешканцями населених пунктів вздовж траси Київ-Чоп, де фіксується найвищий рівень аварійності. УДАІ говорять, у зоні ризику переважно школярі та водії гужового транспорту. Відтак, з ними і провели ознайомчу роботу. В Рівненській області сьогодні ми проводили мероприятия і роздавали світоотражаючі матеріали в селах Користь і Бабин. Мероприятия ми проводимо при тісному участі департаменту ГАІ, при активному участі Министерство образования, школ и, самое главное, міських громад, это, собственно, жители, которые в этих селах проживают. Ці дорозі М-06, може, хто знає, це дорога Київ-Чоп, яка проходить у нас від Корця, від Житомирської області, це до Львівської області. Да, дійсно, вона у нас аварійно небезпечна, тому що добра дорога, можна сказати, найкраща дорога в Україні. Да. Ну, так воно і є. Найкраща. Тобто людина виїжджає з тих ям, з того бездорожжя, їй хочеться проїхатися по дорозі, як кажуть, люди перевищують швидкість, і в результаті чого трапляється ДТП з дуже тяжкими наслідками. Державтоінспекція нагадує, що з 1 жовтня на заміських дорогах транспортні засоби повинні рухатись з увімкненим світлом фар у денну пору доби. І відповідно до правил дорожнього руху та згідно з постановою Кабінету міністрів України, з 1 жовтня по 1 травня на всіх механічних транспортних засобах поза населеними пунктами повинні бути ввімкнені денні ходові вогні. А в разі їх відсутності в конструкції транспортного засобу – ближнє світло фар, повідомляє прес-служба департаменту ДАІ МВС України. 27 вересня в Україні відзначається
відзначають Всеукраїнський день дошкілля. Це свято не уминули поза увагою і у Рівному. Окрім святкового концерту, що пройшов у другому дитячому садочку, для освітян цей день ознаменувався і відкриттям додаткової групи ОДНЗ номер 28. Скільки нині заклад зможе прийняти дітей завдяки такому розширенню, розкажуть наші журналісти. 28-й дитячий садочок працює з 1968 року. За цей час у закладі виховали не одне покоління рівнян. Сьогодні тут за списком готується до школи 353 дитини. Через велику кількість бажаючих відвідувати саме цей дошкільний навчальний заклад, на часі постала нагальна потреба створити додаткову вже 11-ту за рахунком групу. В цьому році ми відкрили додаткову 11-ту групу за списком. Тут 33 дитинки. Це перша молодша група, тобто дітки, яким виповниться в листопаді 3 рочки. Батьки готуються виходити на роботу. В них зараз проходить адаптаційний період, тобто не всі поступово вводять в колектив. Готувалися ми до відкриття групи з минулого року. В минулому році ми почали звільняти приміщення, бо тут, коли була ще школа, а тут була початкова школа, був спортивний зал. Малеча за останні 2 тижні у групі вже звикла. Встигли вони і завести друзів та навіть вивчити декілька дитячих казок. Біла миска, ось така махнула, яєчко упало і збилось. Бабац, а кучка кукудаца. Не бач діду, не бач бабу. Я вам все свідечку. Це каже за сутенки. Тут каже з кінець. А ти слухав? На створення та облаштування нової групи знадобилось 139 тисяч гривень, левова частка з яких надійшла з міської скарбниці. За словами очільника Рівного Володимира Хомка, нині, аби 100% охопити усіх дітей міста позашкільною освітою, замало лише відкриття додаткових груп у садочках. Якщо б ми 3-4 дитячі садка повноцінних зробили, ми б гостроту проблеми зняли, бо є такі ще резерви по групах. От на цю групу пішло 80 тисяч наших і батьківські. Погодьтесь, група гарна, зроблена з душою. Важливо навіть не те, важливо подивитися, як тут дітям атмосфера. Це також не дрібниця. Тому, аби вирішити це питання, вже незабаром у місті запрацюють ще 2 дошкільні навчальні заклади на вулицях Гайдара і Кутузова. Також освітяни вивчають і досвід інших міст відносно створення приватних дитячих садочків. Владислава Стецюк, Вадим Дроздюк, випуск новин. Рівненські красуні знову на висоті. Нещодавно із міжнародного конкурсу краси «Міс Блек Сія Кост 2013», фінал якого відбувся 21 вересня в російському місті Анапа, повернулась вихованка одного з модельних агентств міста Наталія Грибенко. Дівчина вразила усіх своєю вродою, артистичністю та вокалом. Та в результаті увійшла до трійки переможниць. Про ексклюзивні подробиці участі нашої моделі в масштабному проєкті та про її подальші плани дізнаєтесь з нашого наступного випуску новин. На цьому ж у мене все. Більше новин дивіться на нашому сайті. Також чекаємо ваших дзвінків до редакції за телефоном 45 10 70. Я ж бажаю вам вдалих вихідних і лише теплих посмішок на обличчях перехожих. Побачимо вже в понеділок.